Ділянка землі площею понад 9 сотин на вулиці Шандора Петефі, 17 в Ужгороді стала точкою зіткнення інтересів. З одного боку, власники товариства з обмеженою відповідальністю «Мисло», яке розташоване на цій території, має всі права першочергової оренди і хоче цим правом скористатися. З іншої, міська рада вже вдруге не включається питання у порядок денний сесії, попри рекомендацію депутатської комісії. Причини наразі невідомі, залишаються припущення. В цій справі є особистий інтерес міського голови, оскільки суміжним землекористувачем є фірма, засновниками якої є дружина і брат нашого мера. І тому, на нашу думку, це з цим пов'язана відмова у переданні земельної ділянки в оренду, тому що насправді міський голова, можливо, має намір у власних потребах використовувати цю ж земельну ділянку. Жодної норми чинного законодавства, згідно з якою було відмовлено у винесенні питання оренди цієї земельної ділянки на сесії міськради, у листуванні не вказано. Варто додати, це вже друга спроба у правовому полі орендувати наділ. Перша закінчилася невдало. Міська рада проголосувала за. Було прийнято відповідне рішення, але міський голова із відповідних, на наше переконання, досить особистих міркувань ветував це рішення, тобто зупинив його виконання і передав на повторний розгляд сесії ради. По процедурі тоді вже необхідно кваліфіковану більшість голосів депутатів для того, щоб це вето подолати. Відповідно, не вдалося це вето подолати. Аби з'ясувати причину відмови, звернулися в Ужгородську міську раду. Порядок денний формує міський голова. Проекти рішень виконавець, в даному вашому випадку, це відділ землекористування. Будь ласка, зверніться на етап, на якому етапі розгляду знаходиться ваша заява. У нас є висновок нашого юридичного управління, і він негативний. Але рішення було з комісії разом із цим висновком подати до проекту на сесію, так воно звучить. Тобто не є призупинити вирішення питання, доки юридичне управління не дасть своєї рекомендації. Так не звучить, а звучить передати, рекомендувати, укласти договір оренди, лише дати ще питання на довивчення і разом із усіма пакетом подати на вирішення сесії. Можете зайти до наших юристів, вони вам більше пояснять, бо це їхній висновок, розумієте, ми діяли на підставі їхнього висновку. Розставити всі крапки над «і» спробуємо у юридичному відділі. Чим заступник міського голови тоді керувався, якою нормою закону, коли писав, що звернення не буде розглядатися як таке взагалі? Я коментарі не даю. По-перше, у нас іде судова справа, ми сьогодні зустрічаємося в суді, ми там будемо виясняти вказані питання. Однак судовий спір, який ініціювала саме міська рада, не стосується оренди земельної ділянки. Крім того, рішенням суду першої інстанції у задоволенні вимог міської ради було відмовлено. Представники товариства з обмеженою відповідальністю «Мисло» вважають таку відмову перевищенням посадових повноважень усіх осіб, причетних до прийняття рішення, порушенням Земельного кодексу та Конституції України. Крім того, втрачають від цього і ужгородці, адже міський бюджет недоотримав кошти від оренди цієї ділянки. Тож здаватися не збираються, готують інформаційний запит, аби з'ясувати точну причину та посилання на норму законодавства, а потім рухатимуться далі, відстоюватимуть своє першочергове право оренди у правовому полі.